Слітає козяча верба. Бджіл, особливо зверху, ну дуже багато. У нас видно вже є і пилок з неї, і нектар. Не будемо заважати. Так глибоко занурилась. Так от. На кожній гілочці є. Це тепло тільки виходить. Так от працюють. Вітер, але все одно зносить. Працюють. Не видно, але... Вон скільки бджіл, це вітер їх ще зносить. Пішов, принос нектара, іде зараз стрімкий розвиток, яйцекладка з жовтими ніжками, скільки обніжжя назбирала. Бджоли крутиться дуже багато. Це при тому, що вітер. Вночі прохолодно, деколи і приморські капітки. Сніг пролітає. Але процес триває. Сна йде, розвиток йде, нектар збирає. Якщо пилок, то на поверху повзає, цей пилочок збирає. А це глибоко, це нектар. Вже є певні приноси. І запаси невеличкі з'являються. Тому я і не кормлю. У нас тут ліс, болото. Дерть. Потім буде цвісти пізніше. Ну це вже коли акація. Акації мало. На розвиток вистачає. Деколи є, що приносять. І те, що можна і качнути. Ну вон, ажіотаж. Отакі от на козячих вербах гул стоїть, не чути, мабуть, за вітру. О, який тут гул. Десяте квітня, 10 ранку, несуть пилок. Наглядати не будемо, тиждень назад були. 20-й, молодці. Десь на 6-го роя буде, як кажуть. Працюють, несуть, бачу обніжку. Не всі літають, собачки менше літають. Пилок несуть, і то чудово несуть. Вже верба заціла. Верба заціла. Я це зараз пару днів кожен раз йде. Пилок який світло-жовтий, це точно з котиків. Вискакує десант. Зловить ці пару кілька теплих днів. Зробить запас. Так. Такий ажіотаж постійно на цьому 20-му вулику. Пішець сроки. Вирішив сюди поставити трутневу рамку. Така медова трутнева рамочка, дуже активні
Хай трутні теж вицінув. Так. Ну, це явно старий віск, але такі перемички, клійонка піднімається. Опа. Ча, а я казав, шуткував. От вам і язики будуть, хоча б жили не багато. Зараз подивимося. Це 10 квітня сьогодні. Явно старого воску. Але ж будують. Де хороші дні. Так, це ми зірвемо, щоб нам на другий раз не вас не їдуть. Димар. Такий біглий огляд зробив, мед бачу є. Це тяжка медова рамка. О! Дивіться, мабуть, все-таки котики виділяють. Нектар. От, от все вам карніка. Пару днів тепла. Верба зацвіла. Перга вже зріла, темна. Наскільки видно. Блиститінку. Я подивлюсь через об'єктив. Перга потемніла, вже пішла ферментація. Крайня рамка тяжка. Це вже і пітять того, і язика потягнуло. От вам і карніка на ранніх взятках. Так, видно? Видно. Та сама картина, тут тривого оператора. Вверх. Мед, мед, перега трошки. І тут яйця. Видно, що вийшов. Був. Це та сама картина. Жила сіренька, чорненька. Це F1, до речі. Значить, в теплі дні. Підносять вони вербу, хоч вночі й приморозок. О, розплод вже критий. Пішов розвиток, це ми тиждень назад були, були отакі от п'ятачки. Можна згадати по відео, огляд сімей карніка попередній. Я там ссилочку дам. Почти повна рамка. Я оглядати не хочу. Так, є трутень печатний, це дуже плюсик в нашому, нашій справі. Майже повна рамка. Отак, за тиждень стартанули. Ну, та сама ситуація. От вам, дивіться, який гарний розпліт. Вон маточка ходить. От вам і карніка. За тиждень засіяли. Майже три рамки. І вже печатний. Тут вже медова йде. Ну, вон є печатний. І кругом. Рамочки. А, може бути видно. Кругом рамочки, от є черва. Тобто четверта рамка. Так. Це тяжка. Наприск. А тут знов наприск.
Рамку поставлю в центр, нам трутень потрібен. Рамка прогріта. Ну, вже якщо ми тут ще виконуємо огляд однієї якоїсь сім'ї, ну, візьмемо, звичайно, трохи краще собачків. Ми потім будемо показувати. Це приїхав пару дерев посадити. Просто зачесались руки, ну, кажу, мер, в 10 годин ранку тут знову ажіотаж. Ну, самі бачили, язик. Майже 4 рамки розплоду. Це тиждень назад ми були, отакі от, попереднє відео. Чи тиждень, чи півтора. От вам і карніка, ранній старт. І для чого мені їх кормить, якщо вон погода пішла. Кожен день вони вилітають, вночі приморозок. Буває сніг. По два дня йшов цілий день. Але тільки що вискочили, оце карніка, вона економна. Зразу хватається, дуже жадна на мед. Бджола просто супер. О, ну, ще одну сім'ю зараз подивимося. Так, це теж пішець. Тут трошки слабіші за роховські. Давай побачимо. З тої сторони. Так, реально обсижують. 1, 2, 3, 4. Якщо ці зібрати до 5 рамок. Так. Тут з метком поменше є. Свіжий принос. Так, це старий медок. Опа, розпліт. Розпліт. І дивіться. Наприск. Свіжий нектар з верби пішов. Друга рамка. Було б більше, якщо піджати, було б більше бджоли, вони отак би засіли. Для того і піджимають, щоб рамки більш розплодні були, щоб розплодний розтягнути по всьому гнізду був. Це вже йде з медом. Слабіше трошки сім'я. Не видно личинки, вже доволі такі печатать починають. Тут на трьох, думаю, що там і четверта буде. Так, видно, видно. Ні, от, 4 рамки знімають. Але скільки розплоду? От вам і ранній старт. Що відноситься до карніки, ранній старт. О. Перга, мед. От так от. Оний. Карніка. Скажемо, 1-2. 4 рамки. На 5 то таке розтягнуте, а реально займає 4 рамки. От зараз бджола почне виходити. Буде картина як наяву. Ближче до обіду
вітерець перестає, трошки оживає пасіка. Всі жовті, блокаж обсипається.